92 бойових зіткнення по всій лінії фронту. Росіяни намагаються наступати одразу на кількох ділянках. Найскладніша ситуація традиційно на сході. Ворог не полишає спроб прорвати оборону на Харківщині. На Куп'янсько-Лиманському напрямі відбили 12 атак противника. Сили оборони стримали 8 ворожих штурмів неподалік Бахмута, біля Іванівського та Кліщіївки. Стримують противника сили оборони і на Мар'їнському напрямку. Ворог намагається оточити Авдіївку. Загалом за останню добу на околицях міста 40 бойових зіткнень. Найбільше про оперативну ситуацію в Авдіївці і не лише поговоримо з Дмитром Лиховієм, речником оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія. Пане Дмитре, вітаю вас, слава Україні. Героям слава, доброго здоров'я. Навзаєм. Авдіївка зараз, ну точно, найскладніша ділянка фронту. І на сьогоднішній ранок окупанти захопили близько 5-ї частини міста, як про це пишуть. Яка ситуація от на тепер, на цю годину? Ну, я для початку зауважу, що складна ситуація не тільки на Авдіївському напрямку, тому що основні зусилля, якщо офіційною мовою говорити, противник зосереджує на Новопавлівському, це район населеного пункту Новомихайлівка, на Авдіївському та на Оріхівському напрямку. Це що стосується операційного району ОСУВ Таврія. Конкретно, якщо говорити про Авдіївку, то підрахунки, яку частину території міста захопив ворог, я вважаю некоректними, тому що одна справа – адміністративні межі, і інша справа – це конкретні позиції, конкретна оперативна побудова. Ситуація в Авдіївці залишається складною, але при цьому контрольованою. Противник активізує наступальні штурмові дії з північного і з південного флангів. Всі журналісти запитують, і я можу підтвердити так, що боєзіткнення відбувається вже не тільки в приватному секторі на півночі міста, а й в межах міської забудови. Задум противника очевидний. Він намагається відрізати українські сили від міста, зайшовши між Авдіївським коксохімічним заводом і кар'єром. Там він спрямовує основний штурмовий натиск на півночі Авдіївки. При цьому намір противника очевидний в тому, що він хоче перерізати головну логістичну артерію і забезпечити так зване оперативне оточення міста, але цьому активно протидіють наші підрозділи. При цьому логістичне постачання підрозділів Сил оборони України ускладнене, але продовжує здійснюватися. Наші захисники і захисниці стійко тримають оборону, завдають противнику комплексного вогневого ураження. Ворог продовжує зазнавати значних втрат, але має великі резерви і постійно вводить в дію нові підрозділи. З нашого боку також відбуваються заходи щодо покращення стійкості оборони, посилюється рубіж блокування, встановлюються додаткові вогневі позиції, спостережні пости і так далі. Задіюються, зрештою, свіжі підрозділи. А скажіть, будь ласка, от і наші бійці так само повідомляють, що ворог тисне величезною кількістю нешкодуючи особового складу. А чи відомо, чи або можливо можна оцінити, які сили кидають росіяни на місто зараз? На місто кидають великі сили. Це цілий асортимент різних видів російських військ, зокрема, ну, що стосується конкретно Авдіївки і прилеглих населених пунктів передмість, то це різні мотострілецькі бригади із 1-го армійського корпусу, це колишня так звана Народна міліція ДНР, яка зараз є повноцінним з'єднанням у російській армії. Також це підрозділи, танкові полки 90-ї танкової дивізії Збройних сил Росії. Також це дві бригади сил спеціального призначення російської армії, зокрема одна Бранденбурзька бригада, і також це одна мотострілецька бригада 41-ї російської армії. Це те, що стосується тільки Авдіївки. Угу.
Скажіть, будь ласка, чи відомо щось про мирних жителів в Авдіївці? Тому що, судячи з повідомлень, ще люди залишаються, їх намагаються евакуювати. Наскільки це складно і наскільки це взагалі реально, я би навіть сказав? Ну, це більше питання до цивільної військової адміністрації, але я навів ці довідки. Станом на сьогодні залишається в Авдіївці ще 935 цивільних мешканців. Це, за моїми підрахунками, я можу трохи помилятися, але на 10 менше, ніж було позавчора. Тобто евакуація триває, хоча вона також ускладнюється. Поліцейський підрозділ, відомий Білі Янголи, має великі складнощі з продовженням роботи після того, як було, зокрема, поранено одного з волонтерів. Волонтери також мають великі проблеми із доступом до Авдіївки. Не тільки те, що їм забороняють, бо це само собою після такого явища там взята певна пауза, а й суто із безпекових міркувань. Тому що очевидно, що для продовження евакуації потрібні бронекапсули і потрібні там нові безпекові рішення для евакуації громадян. Але при цьому підвіз гуманітарної допомоги триває, цивільно-військова адміністрація працює, сили оборони зі свого боку намагаються забезпечити належну безпекову ситуацію, щоб ця допомога тривала. Ну і, звичайно, продовжується агітація людей в таких особливих умовах виїжджати з міста, тому що це питання життя. Угу. Ну і, пане Дмитре, прошу вас, будь ласка, розкажіть, яка зараз ситуація на Мар'їнському напрямку, адже в зведенні Генштабу йдеться про велику кількість ворожих штурмів. Так, Мар'їнський напрямок є однією з частин великого Таврійського напрямку. В наших зведеннях він фігурує, зокрема, як Новопавлівський. І там, як я вже сказав, він є одним з основних, якщо не сказати, що одним із найактивніших. Ну, Авдіївка – це само собою, але це дуже така больова точка на лінії нашої відповідальності. Там ворог продовжує штурми в районі населеного пункту Новомихайлівка, і теж до цього напрямку прикута дуже велика увага. Ну і в контексті і Авдіївки, і інших напрямків можу лише нагадати, що постулат нашої армії, який неодноразово був озвучений і командуванням Збройних сил, і політичним керівництвом держави, це те, що коли ситуація на полі бою стає найскрутнішою, пріоритетом для командування є життя людей, життя захисників України. З усіма наслідками, які звідси випливають. Пане Дмитре, дуже вам дякую за цю розмову, за ваш час. Я нагадаю, що про оперативну ситуацію на Східному фронті, зокрема в районі Авдіївки, ми поговорили з Дмитром Лиховієм, речником оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія». Дякую вам.